французькі гроші та спроба зламати нову Берлінську стіну. Про що домовилися Зеленський і Макрон? І чи наблизила зустріч нормандських радників мир в Україні? Смартфон за вакцинацію. Коли пенсіонерам почнуть безкоштовно видавати телефони? Та що робити людям, у яких немає зв'язку і інтернету? Життя в тіні небезпеки. Як живуть люди в унікальному селищі, де кордон проходить посеред вулиці? І чи вірять у можливість повномасштабної війни? Діамантові руки чиновників. Чому справи проти топ-корупціонерів роками припадають пилом у судах? І чи реально покарати хабарника? Наїздили на рейтинг. У яких українських містах одні з найбільших заторів у світі? А де їх взагалі нема? І як Токіо та Сінгапур подолали автопараліч? Вечір добрий. В ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Починаємо сьогодні з головної теми – ймовірність російського вторгнення. Останніми днями паніка сягла піку. Американці і британці навіть дату нападу називають вівторок чи середа. А телеканал CNN із посиланням на анонімні джерела у розвідці уже говорить, через скільки, наприклад, впаде Київ, звідки росіяни наступатимуть і з якою зброєю. Олії у вогонь інформаційної істерії підлили дипломати. Низка європейських країн заявила про термінову евакуацію своїх посольств. Дехто перевозить своїх дипломатів із Києва до Львова. Приміром, так зробили Німеччина та Канада. Литва заявляє, що готова приймати від нас біженців. І хоча українська влада запевняє, що підстав для паніки нема, наша армія як ніколи сильна, і ми маємо безпрецедентну підтримку союзників, демарш сьогодні вирішили влаштувати авіаперевізники. Кілька європейських компаній припиняють польоти в Україну, а вранці в Кишиневі екстрено посадили літак, що прямував з Португалії до Борисполя, бо ірландський власник судна заборонив йому перетинати повітряний простір України. На такий авіаперепалох вже відреагували в уряді. Там чітко заявляють, ситуація під контролем і наше небо відкрите. Найгірше в даній ситуації – це паніка, яка присутня серед населення через засоби масової інформації. То ми зі свого боку, як українська офіційна влада, також відслідковуємо всі, в тому числі, безпекові фактори, які можуть впливати на безпеку цивільної авіації. На сьогоднішній день ми не бачимо взагалі ніяких передумов. І якщо такі передумови, навіть якщо вони виникнуть, тобто ми готові гнучко відреагувати на будь-які виклики. Головне питання, що турбує зараз усіх – що насправді відбувається? Про безпеку і можливість вторгнення сьогодні телефоном мають поговорити Володимир Зеленський та Джо Байден. Взагалі, американська та українська риторика дуже різняться. От якщо з Вашингтона лунають загрозливі прогнози, то у Києві вони більш помірковані. Зрештою, Київ залишається найпопулярнішим містом для міжнародного політикуму. От, наприклад, цього тижня до нас приїжджала низка можновладців. Та найбільш знаковим був візит французького президента. Уперше за майже чверть століття. Хоча московсько-київський вояж Еммануеля Макрона викликав чимало суперечок, домислів і навіть інформаційних фейків. Приміром, меседж про фінляндізацію, який йому приписали. Докладніше про те, що відбувалося на фронті дипломатичному, розкажуть Яна Танчак та Олена Абрамович. Черговий тиждень дипломатії. Терпімої красавиці. Мені здається, це вже перебор. Тиждень, який мав би стати вирішальним. Принаймні, таку мету собі поставив французький президент. У понеділок Еммануель Макрон летить до Москви. Перед поїздкою заявляє, налаштований досягти деескалації. Журналісти ж додають, у Макрона є власний інтерес. Якщо йому це вдасться, він стане героєм, який запобіг нападу на Україну і повернув Європу на карту як дипломатичного великого говика. Дуже вчасно, саме до президентських виборів у Франції у квітні. Перемови з Путіним тривають майже 6 годин за довжелезним столом у 6 метрів. Цей стіл вже став героєм мемів.
Пізніше у Кремлі таку дистанцію пояснять протиковідними заходами. А в Єлисейському палаці уточнять, французький президент відмовився здати тест російським лікарям, щоб ті не отримали зразок його ДНК. У нас була дискусія, яка дозволила нам сформулювати низку пропозицій, завдяки яким, на мою думку, можна сказати про зближення між Росією та Францією з певних питань. Прес-конференція після довгої зустрічі триває понад годину і більше схожа на продовження переговорів. Макрон не звинувачує Росію у незаконній анексії Криму чи порушенні суверенітету України, але говорить про необхідність діалогу та деескалації. Путін на вигляд задоволений і розслаблений. Настільки, що дозволяє сумнівні жарти. Їх потім виріжуть із протокольного транскрипту, та вони все одно розлетяться західними ЗМІ. В Києві то говорять, що будуть соблюдати, то говорять, що це розрушить їх країну. І президенту дійсному недавно заявив, що мені один пункт не подобається із цих мінських соглашень. Ну, подобається, не подобається, терпи, моя красавиця, треба виконувати. По-другому не вийде. З Москви Макрон летить до Києва. Дорогою літаку розповідає журналістам, що зміг перемогти Путіна на переговорах. Отримав обіцянки про деескалацію і що російський президент запевнив, війська з Білорусі виведе після спільних навчань. Але у Кремлі одразу спростували ці повідомлення, а слідом те ж саме довелося робити й команді Макрона. Цього візиту у Києві без перебільшення чекали дуже давно. Востаннє президент Франції був у нас 24 роки тому. Приїхав не з порожніми руками. Сюрпризом став понад мільярд євро кредитних гарантій на проєкти розвитку. Підтримка безпекова дуже важлива, підтримка економічна дуже важлива. І ми дуже цінуємо такий крок солідарності. Це дійсно нам допоможе стабілізувати нашу економіку. Ми зараз вже непогано йдемо, але це потужний крок для економічної стійкості України. Із Зеленським у Макрона розмова утричі коротша і на меншій дистанції, за в рази меншим столом. Та чи означає це, що розбіжностей менше? Український президент на брифінгу про безпеку і деескалацію майже не говорить. Натомість Макрон фокусується саме на цьому і наполягає на виконанні таких болючих для Києва мінських угод. Я порушив це питання в розмові із Путіним. Ми це довго обговорювали, і він сам зобов'язався виконувати мінські домовленості. І я хочу подякувати вам, що ви чітко підтвердили готовність поважати ці домовленості. Ця спільна рішучість – єдиний шлях, який дозволить нам будувати мир. Подробиці політичних рішень після Києва Макрон летить обговорити до Берліна. Там на нього чекають німецький канцлер та польський президент. Потім телефонує Байдену. Обіцяв Макрон відзвітувати про київські перемовини і Путіну. Які саме пропозиції він зробив російському президенту, досі невідомо. Деталей не розголошують ні в Парижі, ні у Вашингтоні чи Брюсселі. А наполегливий фокус на мінських домовленостях дедалі більше лоскоче нерви у Києві. Люди, 2015-го – один з найтрагічніших періодів війни на сході України. Дебальцеве – понад 200 вбитих українських армійців. Ось вони поіменно на стіні пам'яті загиблих. Обстріляний Краматорськ, смерть забрав життя не лише військових, а й цивільних. Єдине, що тоді допомогло зупинити кровопролиття – Мінськ. А саме Мінськ-2. І от уявіть собі емоційний навіть у стан делегації. Всі там і Меркель, і Олланд чекають Путіна, він приїжджає, нас там нет. І на його тактика – це не тільки створити такий дуже важкий фон перемовин, підняти ставки, тиснути оцими неможливими умовами, кричати Порошенкові, що твоя армія, їй зараз прийде кінець, ми просто її там снесемо з лиця землі. Ці переговори у Мінську тривали 17 годин. Російська сторона, згадує Ірина Геращенко, не хотіла нічого підписувати. Потім намагалися нав'язати Україні федералізацію і нейтральний статус. Предметом найзапекліших дискусій став кордон.
Українська делегація наполягала, що має бути вирішено питання кордонів. Ми маємо отримати контроль над україно-російським кордоном. А наші союзники наполягали на тому, що пріоритет – це припинення вогню. Зрештою, Україна отримала вкрай суперечливий документ, виконання якого фактично неможливо. Мінські угоди, а точніше комплекс заходів їх реалізації, написані на 4 аркушах. У них 13 пунктів. Якщо перша половина – це домовленості, які стосуються безпеки, то друга – політики. І саме політична частина нині – камінь спотикання. Зокрема, там прописано спочатку вибори в окремих районах Донеччини та Луганщини, а лише після цього – повернення кордону. Ми усвідомлюємо, що проблемність цього пункту наголосили на наступному. Перше, має бути миротворча місія. Друга історія дуже важлива. Ми серйозно обговорювали демілітаризацію, деокупацію території, вихід іноземних військ і техніки і роззброєння цієї території. Для того, щоб вибори відбувалися там не так, як референдум в Криму під дулами автоматів і таке інше. Інші червоні лінії. Там прописаний і особливий статус Донбасу, що призводить фактично до федералізації і амністія для бойовиків. Чинна влада звинувачує попередників за підписання документа в такому вигляді, бо виконати його, кажуть, удар по країні. До того ж, на Мінських угодах стоять підписи представника України, ОБСЄ та Росії. І ще два підписи – лідерів бойовиків Захарченка та Плотницького, але їхній статус там не вказаний. Хоча це дає певне право для їхньої легітимізації. А зараз представники ОРДЛО вимагають визнання. Цього хоче і Росія, бо тоді РФ стає не учасником конфлікту, а посередником, а сама війна на Донбасі – внутрішньоукраїнським конфліктом. І це саме та червона лінія, яка неприпустима для України, каже Сергій Гармаш. Він нині в складі тристоронньої контактної групи. У них всі їх требування по всім вопросам, починає від обміну, закінчує політичним урегулюванням, або навіть платою там за воду, або щось. У них все сводиться к одному, щоб ми з ними напрямую контактували. Чтобы мы признали их таким образом субъектом переговоров, стороной конфликта и освободили Москву от ответственности за все. Тристороння контактна група збирається що 2-3 тижні, але вирішення політичної частини Мінська – не їхня компетенція. Хтось ж має займатися конкретними списками людей, да? Хтось має їх шукати, хтось має согласовувати там питання по безпеці, участки розмінування. Це все робиться. Крім того, благодаря тим же Мінським соглашенням, ми, пусть зі своєї сторони, але построїли ще 2 контрольно-пропускних пункти, які коли-то можуть бути відкриті, якщо та сторона захоче. І домовитися про відкриття КПВВ, розблокування обміну полонених і насамперед політична частина Мінська. Про все це 9 годин говорили у Берліні на зустрічі радників лідерів Нормандської четвірки. Результат – домовилися домовлятися. Я сподіваюся, що ми дуже скоро зустрінемось ще раз і будемо продовжувати ці перемовини, всі налаштовані на те, щоб досягнути результат. Попередньо анонсують, що знову зібратися четвірка зможе у березні. Яна Танчак, Олена Абрамович, Василь Сініцин, Геннадій Анікієнко та Віталій Коваленко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». І сьогодні Україна отримала зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» від Литви. Та і взагалі цього тижня літаки з військовою допомогою від британців та американців курсувати не припиняли. Тож допомога наших партнерів справді безпрецедентна. А що ж на самому фронті? Там цей тиждень видався доволі тихим. Бували дні, коли не фіксували жодного пострілу. Тож, принагідно, наш воєнкор Ігор Левинок поїхав у село, де проходить кордони з Росією, аби розпитати людей, чи готуються вони до повномасштабної війни. Тут, хто в Чорткова, хто в Меловом, підходять, треба розмовляти. У мене отець з матір'ю там. Воювати буду? А що робити? А підняти руки вверх чи що? Щоб этот, як його, Жириновський тут командував. Як ми можемо воювати, як ми родня там, а жінка на тут.
Селище Мілове – це унікальний населений пункт. Це вулиця Дружби народів. І по ній пролягає державний кордон. По суті, на одному боці вулиці будинки. Це Україна, навпроти – це вже Російська Федерація. До початку бойових дій на Донбасі цієї стіни не було. Люди ходили туди-сюди, родичалися. Вулиця Дружби народів, вона і зараз так називається. Народи лишилися, втім, дружити, як раніше, не вдається. Людей розділяє ось ця стіна з колючого дроту. 3 роки тому цю стіну встановили росіяни, а місцеві і досі не можуть звикнути, бо ж спілкуватися з родичами тепер доводиться через колючий дріт. Тут і бабушки, і сусідки тут ходять, общаються, ну, як би, можна общатися, але, я ж говорю, не ближе, там, по-моєму, на метр. Маленькій Меланії 3 роки. Її мама, пані Ірина, розповідає, відтоді, як натягнули колючку, родичів у Росії не відвідували, а ті навіть цукерку дитині через паркан передати не можуть. Це незаконна, ну як це? Незаконна діяльність буде, це вже контрабанда. Уздовж стіни постійно патрулюють озброєні прикордонні наряди і українські, і російські. По той бік паркану – Чорткове, райцентр Ростовської області. Раніше обидва селища – Чорткове і Мілове – нагадували суміжні кімнати однієї квартири. Чи залишилася дружба між народами? Цікавимося у росіян. Добрий день. Добрий. Можна з вами побалакати? Ні. Ну, а що сказати? Ну, говорять, Росія нападе. Ось я думаю, чи ні, так? Ну, якщо провокація з кожної сторони не буде, тоді все буде нормально. Які такі провокації можуть вчинити українці? Пані Ірина знизує плечима. Абсурд. Я не хочу навіть об этом думати і хочеться позитивно мислити. Пункт пропуску Мілове. Тут можна перетнути російсько-український кордон. З боку РФ транспорт заїжджає без проблем. З України у Федерацію на кілька кілометрів розтягнулася черга. Черга створилася у зв'язку з тим, що Російська Федерація здійснює повільний пропуск громадян через державний кордон України. Люди, оформившись на пункті пропуску Міловому, виїжджають вже поза пункт пропуска, можуть очікувати навіть понад 15 годин та й більше. Росіянин Богдан їде з Нижнього Новгорода до брата в Житомир. Те ж саме спрашують, що там в Росії? В Росію приїхав, що там в Україні? Говорю, от такий кипіш іде, ніхто нічого саме. Все нормально, всі живуть, ніхто війни не хоче. Я от до брату їду, щось, представляєте, як я буду воювати з братом. Це бред. Далекобійник Олександр із Кременчука везе російському асфальтному заводу устаткування, яке виготовляють у нас. Каже, перспектива великої війни не вкладається в голові, але 2014-й навчив готуватися до всього. Це територіальна оборона. Нас в Кременчуці вже батальйон зібрали. Готуємося, коротше. А що робити? Підняти руки вверх, чи що? Щоб этот, як його, Жириновський тут командував. Пенсіонерка Світлана Петрівна з окупованої Горлівки через Росію прямує по українську пенсію. Каже, рублів на життя не вистачає, бідкається. Війна доводить тільки до злиднів. Їх немає ні рублей, ні грубів, нічого нету у нас. А на вулиці Дружби народів зустрічаємо пана Анатолія. Чоловік мешкає в цьому будинку з видом на сусідню країну. Він і сам народився в Росії в селі Діброва неподалік. Каже, української мови геть не розуміє. Я українську взагалі не розумію, я балакаю по-свинашому. У нас вся округа балакає так. Чертково був я, у мене там мати жила, ось 95, ось недавно поховав. Там у мене сестра, брат. Чертково був я останній раз. Январі місяці. Анатолій Олександрович не приховує емоцій. Каже, як то так? Росія відгородилася від України? Оце прохолка, ну не к чому, я не знаю. А це ж ще ж кажуть, що може і війна бути між Україною. Не буде ніколи. Ніколи не буде, і вона не нужна. І не нам, не їм, не Росії, не Україні вона не нужна. Я не знаю, кому. Ну, нужна там комусь. А я оці що старі тітки, тут бабки живуть, ті знаються. Я ж часто бачу, тут ходять та по той стороні, це по цій, і розмовляють. Ну, як подруги, як це. Так що. Бачите, як. Не должно ніякої війни бути. От моя кухня, там, наверное, жінка виглядає. Щас, ой, матюхати мене іншим. На сам кінець пан Анатолій каже, у Міловому і не тільки люди хотіли б подивитися в очі тому, хто воліє воювати проти України і поставити єдине питання.
я росіянин, а діти в мене тут родилися, живуть, і я не знаю. І є за кого цей случай вини, за кого мені, як мої діти тут, а вся родня там. І за кого мені воювати чи голосувати, чи я не знаю. Ні за кого. Мені ті рідні, ті рідні. З Луганщини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Наскільки крихкий мир в Україні сьогодні, чи варто готуватися до війни, ми обговоримо далі з політичними експертами Володимиром Фесенком та Тарасом Загороднім і економічною експерткою Тетяною Остріковою. Пані та панове, добрий вечір. Дякую, що приєдналися до цього ефіру. Пане Володимире, давайте з вас почнемо. Наскільки ви вірите ось в оцю війну за розкладом? Я подібне бачив лише у Горіна у п'єсі про барона Мюнхгаузена. Пам'ятаєте, там, де 12-та година подвиг, 14-та війна з Англією. Там було смішно. Зараз не дуже. Ні, зараз, наскільки, на жаль, не наскільки смішно. Критична ситуація? Зараз не смішно, тому що ситуація тривожна. Але абсолютно ви праві, що війна за розкладом не починається. Сучасні війни, і не тільки сучасні, як правило, базуються на факторі неочікуваності. Коли треба миттєво зробити атаку так, щоб противник не знав про це. Але в історії відомі ситуації, наприклад, початок Першої світової війни, коли ескалація взаємної напруги, вона врешті-решт призвела її до початку війни. Взаємні ультиматуми. І от що зараз теж небезпечно і показово. Реальної війни поки немає. Навіть на Донбасі стріляють менше, ніж наприкінці минулого року. А віртуальна війна, війна в засобах масової інформації, вона вже є. Оце нове явище, коли гіперреальність, віртуальна реальність заміщує справжню реальність. І втрати від такої війни, напевно, можна порівняти із втратами від реальних бойових дій. Безумовно, втрати є економічні, психологічні. Пане Тарасе, ви як оцінюєте ситуацію? Наскільки вона критична? Народ частково в паніці. Ну, дивіться, якщо порахувати за останні місяці, скільки вже говорили, що ось все почнеться, ну, рази 3-4 було. Тому в дійсності ми бачимо більше інформаційна війна з різними інтенсивністю. Зараз воно на піку, я вважаю, що зараз відбувається, в тому числі через західні медіа, з різних причин, в тому числі внутрішньополітичних причин, які існують і на Заході, тому що вони теж намагаються якось це показати, що вони там захищають, обіцяють, бали теж внутрішні набирають. Тому в даному випадку це в першу чергу відбувається. Ну, я тут погоджуюсь, такі, ну, за датами війни не буває, тим більше з Російською Федерацією. Але, на жаль, існує ймовірність, що якась ескалація на Донбасі може бути. Чому? Тому що, ну, ставки настільки вже підняті і з боку Російської Федерації, і з боку Заходу, що, ну, Росія сама по собі, ну, просто отак от піти не може. Тобто я не виключаю, що все ж таки на Донбасі можливо ескалація. Що стосується широкомасштабному напрямку, ну, я вважаю, це ймовірність, дай Боже, 1%, якщо її взагалі немає. Тетяно, економічні втрати від очікування війни. Що ми вже втратили? Як реагує бізнес? Ходять чутки, що хтось його згортає. Навіть українські підприємці говорять про те, що вивозять склади з продукцією, виводять свої гроші кешем, вивозять, якими можуть, способами за кордон. Це правда чи ні? Британський аналітичний центр Сібер порахував втрати від військових дій з Росією з 14 по 20 рік. Так от ці втрати – це 280 мільярдів доларів неотриманого нашого ВВП. 20 мільярдів доларів щороку втрати від того експорту, який міг би бути і не відбувся. 10 мільярдів доларів щороку – це ті інвестиції, які мали би сюди надійти і не надійшли. 117 мільярдів доларів – це те, що на окупованих територіях Донбасу і Криму – це втрачені активи, ті, які були віджаті. І далі вони пишуть, британці, що абсолютно зрозуміло, що цей мультиплікатор відбувається і далі. Тобто від того, що ще агресія не розширилась, але тільки ми маємо інформаційний фон і заяви в усіх світових медіа, ми вже втрачаємо від цього. Прямий наслідок цього – те, що для України закритий в січні ринок зовнішніх запозичень. Тому наші видатки бюджету, найгірше від цього, державному бюджету. Видатки бюджету в січні профінансовані лише на 75%. Чому? Тому що план по запозиченнях з 46 мільярдів виконаний тільки 11. Влада не може позичати гроші. Але влада швидко зорієнтувалася. Нам допоміг Євросоюз 600 мільярдів. Нам допомагають фінансово інші європейські країни. І я хочу нас трохи заспокоїти. Сьогодні в нас золотовалютні резерви 29 мільярдів.
І це дозволить місяць-два запас міцності гасити, якщо буде паніка, ну, так, якщо буде падіння. Дай Боже, щоб ці місяць-два ще й не було цієї істерії. Взагалі українська влада веде себе більш помірковано, ніж наші західні партнери. Нагнітання йде звідти, за океану. Але сьогодні трошки мені стало лячно, знаєте від чого? Тому що у нас сьогодні екстрене засідання уряду відбувається у ці години. А о 22-й годині буде екстрене засідання бюджетного комітету Верховної Ради. Неділя вечір. Чи про що це може говорити, пане Володимир? Ну, от якраз це пов'язане з тим, що і нинішні дні, і наступний тиждень – це пік цієї напруги. Ми фактично впритул наблизились до кульмінації кризи навколо України, кризи в стосунках з Росією і кризи з точки зору російських загроз в Україні. І тому, безумовно, влада мусить реагувати. Тим більше, коли, ну, хай, скажімо так, називають дати відносно, але їх називають дати, коли евакуюють частину дипломатичного персоналу. Так чи інакше треба реагувати, інакше політичні опоненти будуть казати, чому ви не реагуєте. В цьому сенсі я вважаю, що роблять правильно, і так чи інакше треба не просто демонструвати, але і реально робити рішення, які б працювали на підвищення обороноздатності і на підготовку до різних кризових сценаріїв. Які деякі, пане Тарасе, деякі оглядачі говорять про те, що ця війна, вона так і залишиться інформаційною, і війна це не проти України, а проти Росії. Ви можете проаналізувати, які геополітичні настрої у світі, хто з ким бореться, як бореться? Мені іноді здається, що ми лише пішаки в цій грі, ну, це ми мало вже. Так, на жаль, ми є частиною, ми є такою частиною там, геополітичного розлому, те, що називається. Чому? Тому що сильно змінився світ. В дійсності світ став вже багатополярним. Це вже визначають в багатьох. І в економіці ми бачимо зростання Китаю, ми бачимо зростання регіональних держав, наприклад, як Туреччини та інші, у всіх різні амбіції. Тому ми, на жаль, в цьому епіцентрі опинилися. Ну, головна мейнстрім, те, що хоче в першу чергу американська сторона, це питання в тому, вони визначили для себе в якості головного суперника, це Китай, і формують коаліцію проти Китаю. І тут питання в тому, що Росія на чиєму боці буде? Тому що вони все ж таки вважають Росію більш прогнозованою з їхньої точки зору країною, тому що все ж таки з європейським, ну, європейським бекграундом, це не зовсім азійський бекграунд, як, наприклад, Китаю, європейський бекграунд, тому намагаються залучити в якості союзника. Але тут знову питання виникає Україна. Тому що Росія продовжує війну проти України, тут знову питання виникає, і мінські домовленості, і позаблокового статусу України, і так далі. І тому навколо цього, ну і ще Північний потік-2, не будемо забувати. І тому в даному випадку, на жаль, ми є, ну, я б не сказав пішаком, все ж таки суб'єктними нас робить українська армія, ми є, знаєте, інструментом з'ясовування стосунків. От в чому велика проблема. Тетяно, про іноземні гроші хочу вас запитати. Якщо, ну давайте такі моделі, істерія продовжується навколо воєнна ще півроку, міжнародні економічні партнери для нас були завжди важливими. На які гроші ми можемо розраховувати? Співпраця з МВФ, іноземні запозичення? Гроші урядів. Там канадська допомога, британська допомога, французька допомога. Ну, тобто дешеві гроші від іноземних урядів. Ну, от дивіться, ви питали про бюджетний комітет. Я думаю, що це є дещо запізніла реакція нашої влади на те, що необхідно було виділити кошти, додатково отримані доходи у січні, виділити на армію, на зброю, на придбання пального, зрештою, і так далі. Бо ми чуємо сигнали, що там навіть з такими банальними речами, як паливно-мастильні матеріали сьогодні в армії, не всі питання вирішені. Якщо ми говоримо, наприклад, про ті навчання, які відбуваються в морських акваторіях, Азовське і Чорне море, то не дай Боже, якщо буде повна блокада, це наші прямі втрати 5 мільярдів доларів. Сьогодні, у місяць, сьогодні вони там відкрили частину коридора, але наші кораблі будуть робити крюк комерційні, розумієте? Це означає, що додаткове здорожчання імпортних товарів, тому що вже фракт здорожчав на 2-3 долари. Ціна буде як сніжний вал, наростати всієї цієї воєнної історії. Дякую вам за цю розмову. Володимир Фесенко, Тарас Загородній та економічний експерт Тетяна Острікова відповідали на мої питання. І остання новина, вони все ж таки поговорили, телефонна розмова між Байденом та Зеленським уже відбулася.
говорили близько години. Головні теми – безпека, економіка та санкції проти Росії. Про це у Твіттері написав український президент, а згодом обіцяв подробиці. В заяві Білого Дому йдеться про те, що Байден пообіцяв Києву рішучу і швидку реакцію у разі агресії Росії. Про військові та економічні загрози цього тижня говорили і на засіданні Радбезу, нагадаю. Його провели традиційно у п'ятницю, але не на традиційній локації – у Харкові. На ньому постановили збільшити тероборону до 2 мільйонів людей, обговорювали й можливу морську блокаду з боку Росії і ситуацію на кордонах. Також Данілов прокоментував і можливі провокації з боку сусіда. Те, що стосується провокацій, підрив Кримського мосту, підрив Чорнобильської атомної станції. Кожного дня ми отримуємо від наших відповідних служб інформацію. Якщо мова йде про провокацію, які буде намагатися зробити Російська Федерація, ми цілком усвідомлюємо, про що йдеться мова. І тут ми можемо з вами, я перепрошую за сленг, але фантазувати скільки завгодно, ми не знаємо, де може статися та чи інша провокація. Не обійшлося на Радбесі і без санкцій. РНБО заблокувало одну з компаній, яка транслювала в Україні російські мовники, і ввели санкції проти телеканалу «Наш» строком на 5 років. Ви дивитесь подробиці тижня, і ось які теми обговорюватимемо далі у програмі. Діамантові руки чиновників. Чому справи проти топ-корупціонерів роками припадають пилом у судах? І чи реально покарати хабарника? Маски-шоу до побачення. Чому в Європі скасували більшість карантинних обмежень? І коли Україна попрощається з ковідом? Наїздили на рейтинг. У яких українських містах одні з найбільших заторів у світі? А де їх взагалі нема? І як Токіо та Сінгапур подолали автопараліч? У пошуках Купідона. Як знайти кохання і не натрапити на шлюбних аферистів? Та на яких принців на білих конях найчастіше полюють українки? Одного з найбагатших бізнесменів України, Олександра Ярославського, викликають на допит. Генпрокурорка закликала його якнайшвидше повернутися на батьківщину і не перетворювати справу на фарс. Нагадаю, про що йдеться. 9 лютого, близько опівночі, на трасі біля Харкова авто з кортежу Ярославського на смерть збило людину. Вже наступного дня до поліції з повинною прийшов один із водіїв бізнесмена. Слідчі висунули йому підозру і вже збиралися вести до суду, як втрутилася прокуратура, бо з'ясувалося, що в момент ДТП цей шофер був в іншому місці. Натомість сам Ярославський, хоча й заявив, що того вечора спав вдома, одразу після аварії терміново вилетів до Лондона. Сам стверджує, що ця поїздка планова на відпочинок із сім'єю, але скандал набрав таких обертів, що за спробу сфальсифікувати справу міністр внутрішніх справ звільнив головного поліцейського Харківщини, а Генпрокуратура взяла розслідування цієї аварії під особистий контроль. Гучні корупційні скандали тривали цього тижня. У СІЗО відправили депутата Київради Владислава Трубіцина, а нардеп Сергій Кузьміних перетворив судове засідання на фарс, бо за цілий тиждень суддя так і не спромігся вибрати йому запобіжний захід. Взагалі антикорупційна боротьба у нас нагадує таке собі шоу або серіал із яскравим початком, як правило, з відеодоказами та гучними звинуваченнями і дуже змазаний фінал, без покарання. Ірина Баглай далі. Гелікоптери замість автозаків, спецтехніка і тисячі силовиків на суходолі. Ефектно і масштабно і одномоментно по всій країні. Це ретроспектива полювання на топ-податківців, яких запідозрили у корупції. Масштаби її є грандіозними. А так кіношно викопували на городі законсервовані в банки суддею Чаусом гроші. А ось збирають по прокурорських хованках золото-діаманти і рахують сотні тисяч кешу. 250 тисяч доларів. Так. Лише за право підписання папірця. Це не просто корупція, це мародерство. Кайданки надівали демонстративно у прямому ефірі. Публічно з агентами під прикриттям та ФБР брали на бурштині. Дуже чудовий фільм, художній фільм. І від таких шоу не могли відірвати очей глядачі в сесійній залі. Мінімум 100 тисяч гривень. І заносили до зали суду на ношах.
Та жоден із сезонів антикорупційних шоу, починаючи від 2015 року, так і не завершився логічним фіналом. У кожного кінцівка відкрита. А в прокат вийшов новий сезон із депутатами від «Слуг» у головних ролях. Я на всякий случай з Ружовим 150 наставити собі. Просто як бонус. 100 тисяч, 200. 300. Їх ловлять, а на їх місце приходять нові і знову пропонують і беруть. І цей безперебійний потік грошей за порішать не зупинити. Нескінченна корупційна історія. Головні герої – топи у владі. І проти кожного, здавалось би, неспростовні докази. Ось вам гаряче відео із перемовинами та готівкою. Щоправда, чи згадає глядач нині прізвища фігурантів? Бо щоразу новий сюжет – нові герої. Большинство вот этих всех историй, которые, как правило, громко начинаются, они заканчиваются очень тихо. Ми пропонуємо згадати тихо забутих, але трохи згодом. А поки що про головний судовий детектив із елементами комедії. Це зйомки оперативників нелегкого заробітку нардепа від «Слуг» Сергія Кузьміних. На відео чутно, як він домовляється про дохід за сприяння приватній фірмі у постачанні медобладнання для Житомирської лікарні. І ось перший транш – пачки новеньких тисячних купюр. Раз, два. 3, 4, 5, 6. Здавалося б, усе очевидно глядачу, але... Як показує практика, коли НАБУ починає зливати якісь записи, це означає, що справа закінчується нічим. Ми вже таких відео бачили купу. Якісь гроші незрозуміло, що, де, як, звідки і так далі. Статус цих грошей не визначений. А йдеться про солідну суму. Кузьміних було викрито на одержання неправомірної вигоди у розмірі 558 тисяч гривень. Я ніяких жодних грошей не брав. Та до того, як Кузьміних сказав цю фразу у суді, треба було пройти квест. Бо піймати депутата виявилося ой як непросто. Адже головна проблема із такими героями. Це депутатська недоторканність. Зараз фактично розпочати справу проти депутата, затримати його без підпису генерального прокурора, єдина особа в державі, яка має дати дозвіл, неможливо. Але тут і підпис не допоміг. Щойно генпрокурорка завізувала підозру, виявилося, що Кузьміних зник. І поки його шукали НАБУ, спершу він з'явився у віртуалі, у Фейсбуці, а потім у Житомирі, на лікуванні. Коли його викликали до суду в Київ, приїхав. Але щось сталося із пам'яттю. Забув паспорт. Тому що у нас в НАБУ не знають, що паспорт треба. Я не юрист. Да? Щоб знати, що треба свій паспорт. Поїхав по документ назад, у Житомир. Тож на наступне засідання повернутися не встиг. Враховуючи відстань, він не встигає. Та навіть коли він нарешті приїхав, засідання все одно перенесли на два дні, аби Кузьміних встиг прочитати, у чому ж його звинувачують. Але й наступна серія судового серіалу вийшла без закінчення. Запобіжний захід йому не вибрали. Знову перенесли на понеділок. Прокуратура просить арешт із можливістю вийти на волю за 50 тисяч гривень. Поки гралися із Кузьміних, вже на мільйонному хабарі піймали його колегу по партії – депутата з Київської міської ради. 100 тисяч, 200, 300. Владислава Трубіцина і ще кількох чиновників звинувачують у кришуванні мафії. Іронії цієї історії додають публікації самого депутата, де він звинувачує в хабарництві самих підприємців. Є можливість платити податки, але людям подобається платити хабарі. Та арештувати безімунного депутата виявилося простіше. Владислав Трубіцин 2 місяці буде у СІЗО, якщо не внесе застави. До речі, набагато соліднішу, ніж Кузьміних – у 15 мільйонів гривень. Та головне питання – чи доведуть провину цих депутатів у суді? Бо хоч і такий показовий доказ, як відео, не є головним козирем у суді. Важливіший мотив і реальність виконання замовлення. Лицо реально хотело что-то совершать или не хотело совершать, это первое. Второе, могло совершить те действия, ну или, говоря языком закона, бездействия. І тоді обвинувачення можуть перекваліфікувати на провокацію або шахрайство. І про це вже заговорили у справі Сергія Кузьміних. Много діл якраз розсипається на тому основанні, що адвокатам вдається доказати, що це ну, просто провокація. А що ж там із топами корупції з попередніх сезонів? Рік 2017. Справа вертолітних податківців – наймасштабніша антикор-операція. 30 затриманих під камери і всі 30 на свободі. Під особистим зобов'язанням. Хоча є звинувачення на десятки розкрадених мільярдів і стоси доказів. І жодного вироку. Мені здається, що там триває підготовча досі засідання. Дуже великий ризик, що ця справа так от зависла в судах на роки або на там, десятиліття і особливо толку з нею не буде. Не менш гучні арешти 2 роками раніше діамантових прокурорів. І тут історія схожа. Дуже імовірно, що її закриють за строками давності. І найпопулярніша серія всіх сезонів.
Тут люди згадають не те, наскільки фігурант, за даними прокуратури, спустошив держбюджет, а його дрес-код із картатами ковдрами у залі суду. Роман Насіров, колишній голова ДФС. Поки триває судовий процес, він встиг побувати не лише в ролі обвинуваченого, а й перекваліфікуватися на свідка та докласти руку до затримання вертольотних податківців. В антикорупційних активістів, що не припускають жодного засідання у справі Насірова, прогнози оптимістичні. Вона, скоріше за все, цього року закінчиться вироком. Тобто це буде такий, мабуть, перший топ-посадовець, саме колишній голова Державної фіскальної служби, якого знову ж обвинувачують в зловживанні службовим становищем. Та поки сам Насіров встиг поновитися на посаді і навіть претендувати на компенсацію від держави. Щоправда, повернутися у робочий кабінет не зміг. До речі, відновлення на посаді під час судових процесів – поширена практика, як і в справі арештованого на засіданні уряду глави ДСНС Сергія Бочковського. Чоловік же просто ходить зараз в сутках на роботу. Що ж ще гальмує судовий процес? Це, ну, к сожалению, куча реформ. Вот. Потому что правоохранительная система, она достаточно жестко подчищена. Вот. А люди, которые занимаются расследованием подобных сложных преступлений, не должны, как говорится, набить руку, вот, чтобы потом им адвокаты не набили морду. Та покарання все ж таки наздоганяє, кажуть громадські антикорупціонери. І навіть роблять оптимістичні прогнози. Перший рік роботи це було 14, якщо не помиляюсь, 16 вироків. То в третій рік роботи, який зараз іде, тобто за неповних 5 місяців третього року роботи з вересня, вже ми маємо 22 вироки. В цьому році я очікую близько 50-60 вироків. Ну і кожен наступний рік так буде збільшуватись. Ми дійдемо до того, що в принципі суддя зможе, ну колегія суддів зможе там за місяць-два розглянути справу. Якщо не буде кому носити нагору, з кожним затриманим хабарником, з кожним вироком суду, кількість бажаючих таким займатися, вона зменшується. Щоправда, поки серед покараних жодної великої риби немає. Бо у топів є гроші, зв'язки і можливості, аби затягнути справу. Приміром, перетворивши її на комедію без паспорта або під картатою ковдрою. Ірина Баглаєва, Василь Мінавщиков, подробиці тижня, телеканал «Інтер». А от як скандали з депутатами та інші події тижня прокоментував лідер опозиції Юрій Бойко. Ви бачили зараз уже несколько примеров, когда взяточники из провладной фракции, они просто отделывались легким испугом. А вот действительно резонансные преступления, трагедии, они уходят от ответа. И я прежде всего имею в виду трагедию 2 мая 2014 года, когда спалили живьем 50 человек в Одессе. Сейчас, слава богу, начинается Европейский суд по правам человека рассматривать это дело. А у нас в стране расследование не ведется. Надо идти по Минским соглашениям, потому что это на сегодняшний день единственная дорожная карта, которая даст возможность выйти из тупика 8-летней войны, которая на Востоке. А то, что провалилась встреча в нормандском формате советник, это очень плохая история. Но прежде всего надо пенсионерам обеспечить достойную старость, чтобы они не тряслись от коммунальных платежек, чтобы их не пугали цены, чтобы была достойная пенсия. А потом уже давать какие-то вещи, которые могут быть полезны для них. Я это расцениваю как пиаровский ход и попытка подкупить вот избирателя таким образом. Сделано это очень неуклюже, поэтому мы требуем пересмотра бюджета, чтобы увеличить социальные выплаты, и эти деньги пошли адресно людям. Зміна диктаторського курсу. Чому, здавалося б, вічний туркменський лідер вирішив відмовитися від влади? Про гру престолів по-азійськи і не тільки розкажу після реклами. Смартфон за вакцинацію. Коли пенсіонерам почнуть безкоштовно видавати телефони? Та що робити людям, у яких немає зв'язку і інтернету? Маски-шоу – до побачення. Чому в Європі скасували більшість карантинних обмежень? І коли Україна попрощається з ковідом? Наїздили на рейтинг. У яких українських містах одні з найбільших заторів у світі? А де їх взагалі нема? І як Токіо та Сінгапур подолали автопараліч? Оскар виходить на фініш. Хто претендує на найпрестижнішу кінопремію у світі? Які шанси в Ді Капріо взяти другу нагороду? Та чи може йому завадити Шерлок Холмс?
у пошуках Купідона. Як знайти кохання і не натрапити на шлюбних аферистів? Та на яких принців на білих конях найчастіше полюють українки? Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Усе буде цифра. Влада вирішила обдарувати пенсіонерів гаджетними щедротами. Володимир Зеленський пообіцяв вже навесні всім вакцинованим літнім людям подарувати по сучасному телефону та ще й з пільговими тарифними пакетами. Мета – побороти бюрократію завдяки тій же дії. До речі, їй цього тижня 2 роки. Мінцифри на честь річниці продемонструвала нові функції та послуги. Та чи опанують їх пенсіонери і чи вистачить грошей у держави на їх діджиталізацію? Цього року її презентували, мов фільм «Матриця», бо вона – вихід в іншу реальність. Реальність, про яку говорять усі. Ми почали говорити про державу в смартфоні. Це цифрове майбутнє країни. Ідея цифровізації – це все супер. Діджиталізують усе, тож які вони? Нові можливості дії. Ми побували там, де все починається. Сюди приходить ідея. Перевірили, чи працюють нові функції дії. Треба ввести номер телефону. І свою адресу. І що бабусі про безкоштовний смартфон думають? Ну так, я маю, та й мені не треба. Справді, які можливості, скільки коштуватимуть смартфони бюджету і яке воно цифрове майбутнє України без бюрократії? А пам'ятаєте, як було раніше? Стоси паперів, купа довідок під різними кодовими назвами. А якщо у вас є знайомий чи знайомий знайомого, який може зробити всі ці довідки без бюрократичної тяганини, то вважайте, що ви щасливчик. Але тепер усе набагато простіше. Не потрібно навіть з дому виходити. Треба лише смартфон і Дія. Ось дивіться, тут же можна і довідку замовити, і штраф ПДР оплатити, і опитування пройти, і навіть святе святих української бюрократії, місце проживання змінити можна. Загалом якесь 21 століття виходить. Треба надати дані власника житла. Разом із Ориною тестуємо нову і найпопулярнішу функцію в дії – зміни місця проживання. Уся процедура буквально на кілька кліків. Я можу прописатися в новому місці і не виписуватися. Тобто просто одразу перепрописатися. Це супер зручно. Реєстрацію дівчина змінювала часто і процес був, м'яко кажучи, непростий. Ти віддаєш паспорт, чекаєш, приходиш, забираєш паспорт. Це все черги. Потім ти знову приходиш в інше місце, там віддаєш паспорт, чекаєш, забираєш. І це все ще будні дні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так і сторінки в паспорті можуть скінчитися. Анна рахує всі печатки про місце реєстрації, а 2 роки дівчина взагалі безхатьком була. У 2018 году мене виписали після 4-го курсу. От якби 2 роки, бачиш, кстати, я була без прописки, була бомжом. Бо дім дівчини на окупованій території, тож коли вступила до університету, паспорт із новою пропискою довелося чекати дуже довго. Я віддала паспорт, якби десь около місяця він знаходився паспортом в столі, і потім мені видали вже базу не общу, вона і не була якби общу там до 2014 року. Вони ніяк не можуть ні подати електронно запрос туди, нічого отримати. Я сам їздив, я вам чесно скажу, я пройшов цей шлях самостійно, четвер і вівторок, я все це знаю. Тому дуже хотів змінити весь процес. Пан Євген – керівник команди розробки дії. Тож чому на зміну реєстрації довелося чекати 2 роки? Під капотом там відбувається дуже багато складних технічних процесів. По-перше, там є інтеграції з декількома реєстрів. А по-друге, вони дуже великі, тож аби впровадити функцію, потрібно отримати доступ. А якщо до випадку Анни, чи можливо в дії змінити прописку, якщо вона з окупованої території? Для того, щоб виписатись звідти, людині потрібно ввести місце своєї реєстрації. Ну, не ввести, а підтягнути. Дія підтягує цю інформацію. Разом із Євгеном йдемо до тих, хто її підтягує, до розробників софту. Їх 25, усі працюють у цьому невеличкому опенспейсі. Чим займаються люди? Я не знаю. Команда розробляє бізнес-вимоги. Далі вони трансформуються в задачі на розробку.
І задач багато. Цього тижня на саміті Дія відзвітували про нові функції і порталу, і додатку. Серед основних – довідка про несудимість. Тепер до сервісного центру МВС можна не звертатись. Щоправда, документ застосунку треба почекати до 30 днів. Ми на такому проміжному етапі, коли довідка ще не генерується там за день, от, але тим не менше подати про форму можна вже просто без поїздок до по відповідних установах. Ще одна функція – шеринг авто. Це коли ми можемо пошерити технічний паспорт через QR-код дуже просто в кілька кліків іншій людині і передати свій технічний паспорт для того, щоб можна було використовувати авто. А ось неочікуваністю для всіх стала функція опитування. Там поки що два питання, і стосуються вони технічних характеристик Дії. Та ледь не у всіх користувачів виникло питання, а чи не підготовка це до референдуму, чи навіть електронних виборів. Опитування, вони не є там двіжком для виборів чи ще щось. Це, як на мене, ідеальний, найпростіший і найсучасніший інструмент, коли держава може спілкуватися з людьми. Спілкуватиметься, звісно, не з усіма, а лише з власниками смартфонів. І вже з квітня їх може стати набагато більше. Всі охоче вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф. Скільки це коштуватиме? Точних розрахунків поки що немає. Роздати планують близько 8,5 мільйонів телефонів. Але є кілька питань. Їх я вирішив поставити своїй колезі по відеозв'язку. Але... Алло, Мар'яно, привіт. До тебе взагалі не додзвонитися. Нічого дивного, Богдане. Я у селі Стрипа, всього у 15 кілометрах від Ужгорода, а таке враження, що десь на краю світа. Якість мобільного зв'язку дуже погана. Щоб зв'язатися з тобою, довелося видертися ось на цей пагорб. Але зате дивись, як тут гарно. У мене тут справжній квест у пошуках мобільного зв'язку. Я ходжу селом уже півгодини. Місцеві кажуть, марно, не знайду, але я таки змогла. Хоча й не без зусиль. А жителі до таких незручностей уже призвичаїлися. Сигнал слабий, так. Да. А десь так по відео, мені треба по відеозв'язку. Так наверху ловить, саме ліпше. То туди можна можна піднятися. Хто на городі, хто на сходах, у кожного свої методи пошуку мобільного інтернету. А в пані Марії телефон дзвонить, жінки є Wi-Fi. У свої 86 вона просунута користувачка смартфонів. Алло? Добрий день. Прийшли кореспонденти до мене. У пенсіонерки це вже третій гаджет. Тримає постійний зв'язок із дітьми та онуками, які живуть за кордоном, а ще... Кіно дивлюся, комедії люблю дивитися. На телефоні? Ну, розплата за ізміни. Той фільм дивилася. А там у нас склад. Я ж вирішила навчити пані Марію робити фото, бо цю функцію жінка ще не опанувала. Бачите, ми з вами. Угу. І нажимаєте. Сюди? Ні, на то біле. Це називається селфі. Селфі треба записати, бо я забуду. Їй смартфон від держави не потрібен. На що мій два? Що буду з ними робити? А ось пані Надія користується старим телефоном – кнопковим. Ідеї президента тішиться. Та смартфона боїться і в руки взяти. А ви спробуйте щось знайти. Не буду я розуміти, бо я тут вам нажму. Для багатьох пенсіонерів гаджети – це щось із розряду вищої математики. Я не знаю, де тут у вас. Отут. А більшість селян каже, й часу освоювати нову техніку немає. Треба дітей відправити в школу, убрати в хаті, до обіду готуватися. А сидіти тут у телефоні, сидіти не є що. Але вже скоро для пані Вероніки таки з'явиться сенс мати смартфон, бо в Дії анонсували нові функції і документи. Планують додати пенсійне, посвідчення учасника бойових дій і посвідку на проживання. Богдан Вербицький, Мар'яна Мартин, Сергій Килимник, Євген Камінський, Юрій Ковальов та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». І про діджиталізацію пенсіонерів, і про Дію говоримо далі з Михайлом Федоровим, віце-прем'єр-міністром України, міністром цифрової трансформації. Пане Михайло, дякую, що завітали. Вітаю. Добрий вечір. Ну, давайте почнемо зі смартфонів літнім людям. Це буде одноразова акція чи довготривала програма вже назавжди? Ну, це вперше в історії України подібний проект, тому потрібно почати його, потрібно, щоб смартфони отримали всі люди, які
бажають отримати, готові люди, люди старше 60 років. І після цього вже, ну, я думаю, що і уряд буде приймати рішення, і парламент дивитися, як продовжувати правильно цей проект. Тобто ви подивитесь, чи буде користуватись успіхом ця програма, так? І чи буде вона виконувати свої цілі. Багато критеріїв оцінки цього проекту. Дуже важливо, щоб люди почали використовувати, щоб почали отримувати онлайн-послуги, почали розвиватися, більше інформації отримати, взагалі використовувати ці смартфони. Тому одночасно ми працюємо і над інтернетом, і над цифровою грамотністю, для того, щоб люди комплексно отримали можливості в 21 столітті розвиватися. Ну, от ви називаєте головною ціллю цієї, головною метою цієї програми зменшити залежність пенсіонерів від бюрократичної машини в Україні. Але у нас, в нашій країні, на кожну ініціативу, гарну, менш гарну, завжди вишиковується ціла черга охочих покритикувати. Що вам закидають? Перше, підкуп виборців, і друге, створення готової мережі до проведення онлайн-виборів і можливості їх фальсифікації. Що ви можете на це відповісти? Ну, на сьогодні ви бачите, як ми активно працюємо над цифровізацією. Так, ніколи за 30 років не був такий темп цифровізації. Сотні послуг вже запустили, 14 мільйонів користуються застосунком мобільним. Майже 3 мільйони вперше отримали українців 4G. 9 мільйонів українців апгрейднули з 3G з Edge, покращили рівень на 4G. В минулому році 3 тисячі сіл підключили до інтернету. Логічно, що наступний крок, коли вже цифровізація активно розвивається, долучити тих людей, які бажають, але не мають ресурсів, тому що не вистачає грошей на смартфон. Тому це логічний етап розвитку проєкту. А ще є дуже важлива причина, ми з вами також це говорили вже в нашому з вами ефірі, про те, що є корупція в соціальній сфері. Це велика така стаття бюджету, але є мертві душі, отримують соціальні виплати люди, які мають там маєтки і автомобілі. Завдання також трансформувати соціальні виплати. А скільки чиновників отримують хабарі за видання справок та довідок? Ну, ми бачимо антикорупційний ефект від того, що ми цифровізуємо. Це мільярди грошей, збережених в бюджеті, і час зекономлений. Тому тут є і реформа соціальної сфери, і розвиток нашого суспільства, і багато інших напрямків. Обійшли ви так обережно тему онлайн-виборів. Наскільки все ж таки ведеться робота на цьому напрямку? Коли їх можна чекати і чи чекати взагалі? У нас є чітка ціль – це відцифрувати всі послуги, які є в нашій державі. Для цього ми створили міністерство. У нас немає цілі зробити вибори онлайн. Ми працюємо суто над послугами. А завдання виборів – це завдання вже до Центральної виборчої комісії. Перепис населення. Чому партнером, до речі, стане саме компанія Apple? Ну, якщо ми хочемо активно розвиватися як країна, нам потрібно працювати з найкращими в світі. Apple нещодавно провели перепис населення разом з США. І вони зекономили дуже багато грошей. Ми вже долучили Apple до консалтингу, вони консультують нас. І ми вже зекономили 1,5 мільярда гривень, не почавши перепис населення. А скільки тому, що взагалі раніше, може коштувати раніше бюджет перепис? Закладали 3 мільярди, коли ми нас долучили до цього проєкту, вже ми бачимо, що мінус 1,5 мільярда може зекономити, залишити в бюджеті. Тому що не потрібні там такі круті гаджети, дуже багато онлайн можна зробити. Тобто є певні кроки, і це за допомогою досвіду світового. Ми дізналися, ми залучили найкращих в світі, і тому перепис населення буде дешевший. І це, по суті, аудит країни, який допоможе приймати якісні управлінські рішення. І коли його чекати? У 23-му році, на початку року, у лютому, почнеться перепис населення. Зрозуміло. Дії 2 роки. Дам вам можливість все ж таки розказати про своє улюблене, напевно, дітище. Які головні досягнення? Чим ви довольні? Да? І все ж таки, чи були якісь провали, щось ви не встигли, не зробили, не доробили? Да, ну, ми перші в світі запустили електронні паспорти. Це з точки зору розвитку бренду нашої країни у світі дуже добре. Про нас знають не тільки як там про корупцію або там війна з Росією, а знають про те, що ми розвиваємося як цифрова держава, потрібно інвестувати в Україну, приходити в Україну, створювати робочі місця. Також, наприклад, ми найшвидше всіх з нечленів Європейського Союзу долучилися до єдиного цифрового ринку і створили ковід-сертифікати, з якими можна подорожувати до Європейського Союзу. Також ми запустили багато антикорупційних послуг, трансформація будівельної сфери. Коли ми просто прибираємо чиновників з процесу і мільярди грошей залишаються в бюджеті. Не потрібно платити хабарі для того, щоб почати будувати. Просто сповіщаєш державу про це і починаєш будувати. Є малятко. 9 із 10 народжених дітей в Україні реєструються онлайн, через онлайн заяву, єдину заяву, яку можна на комп'ютері заповнити. Раніше потрібно було 8, 10, 12 державних органів відвідати. Тому є чим пишатися в різних напрямках, але ми продовжуємо працювати для того, щоб до кінця 2023 року всі взагалі послуги в державі були онлайн.
Але при цьому у нас розвивається і мережа центрів надання адміністративних послуг. Тому що на сьогодні багато дивляться люди, які, наприклад, не користуються смартфонами, або в них немає комп'ютеру, планшетів, ноутбуків, і вони можуть отримувати послуги офлайн. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Дякую за те, що ви завжди відкликаєтесь на наші запрошення. Дякую за запрошення. Дуже приємно. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації, відповідав на мої питання. І, до речі, вже за місяць через Е-підтримку можна буде отримати 500 гривень за бустерну дозу протиковідної вакцини. Взагалі ситуація з коронавірусом в Україні неоднозначна. З одного боку, цифри захворюваності солідні, близько 40 тисяч щодня. З іншого, рівень госпіталізації невисокий, бо омікрон переноситься доволі легко. І у МОЗі заявляють, локдауну не буде. Зрештою, карантинне звільнення – це зараз такий собі європейський тренд. Країни одна за одною знімають усі обмеження і починають ставитися до коронавірусу як до звичайної застуди. А в ООС навіть заговорили про кінець пандемії. То коли ж він настане? Світлана Чернецька питала. Майже 2 роки карантинів та ізоляції. Я так втомилася від масок, не можу дочекатися, коли можна буде їх не носити. Майже 2 роки страху за себе і рідних та нескінченного потоку коронавірусних новин. Багатьом вже все це набридло. Майже 2 роки нових ковідних правил і законів. Їхні повноваження вийшли далеко за межі розумного. І майже 2 роки протестів у різних точках світу. Спочатку проти локдаунів, далі проти вакцинації. Заспокійтеся, заспокійтеся. Це сутички під парламентом Нової Зеландії. В країні обов'язково мають щепитися медики, учителі, вояки та поліція. І, як виявилося, серед них багато антивакцинаторів. І вони на кілька днів поставили у середмісті намети та заблокували рух. Їх надихнули демонстрації в іншому кінці світу – в Канаді. В Отаві протести не стихають уже місяць. Тут запровадили надзвичайний стан, бо місто в облозі. Далекобійники перекрили рух і розгорнули наметове містечко, бо не згодні з правилом, що перетинати кордон Канади та США можуть лише вакциновані водії. Ми всі маємо бути вільними людьми. Я не хочу жити в комуністичній країні. Люди повинні мати можливість робити власний вибір. Пандемія розділила суспільство, виснажила і людей, і бюджети країн. І в той час, як у західній півкулі все ще закручують ковідні гайки, у східній вже розвиднюється. Велика Британія стане першою у світі державою, де збираються скасувати усі коронавірусні обмеження. За тиждень я представлю в парламенті нашу стратегію життя з ковідом. Якщо нинішні обнадійливі тенденції триватимуть, то я сподіваюся, що ми зможемо скасувати останні внутрішні обмеження на місяць раніше, аніж планували. Уже в кінці лютого країна повністю повернеться до звичного життя. Більше ніякої дистанційки і ковідних паспортів. Ба більше, навіть самоізоляція під час хвороби не буде обов'язковою. Насправді, ще з кінця липня англійці живуть більш-менш повноцінним життям. Далеко в минулому залишилися вимоги соціальної дистанції та обмеження великих зібрань. Щодо масок, то їх тимчасово повернули на початку грудня, коли почав набирати обертів омікрон. Але 2 тижні тому вони стали необов'язковими, і нині їх вимагають лише у столичному транспорті. Прикривати обличчя заохочують і окремі магазини. Про це попереджають оголошення на вітринах. Але впускають усіх незалежно від наявності захисного аксесуара на обличчі. І зауваження нікому не роблять. Та попри послаблення, ще досі чимало людей воліють одягати маски в публічних місцях. Я переживаю, що вірус все ще витає в повітрі, і я не впевнений, що люди можуть сприймати це серйозно тепер. У мене є маска, і я буду її носити весь день, коли я у закритих приміщеннях. Традиційно значно більше прихильників носіння масок серед літніх людей. Кафе, ресторани, перукарні та спортзали ще з квітня минулого року працюють безперебійно. І ковідні паспорти у них ніколи не вимагали. Доказ вакцинації чи перенесеної хвороби був необхідним лише для відвідин нічних клубів. А коли і це обмеження знімуть, королівство стане найвідкритішою країною у Європі.
Для невакцинованих залишаються певні незручності, як от тест перед вильотом та після прибуття до Сполученого Королівства. Але більше ніяких карантинів. Це таке полегшення, адже майже два роки нас то утримують всередині, то обмежують на дворі. Це шалено виснажливо, особливо для людей мого віку. Тож я не можу дочекатися. Трохи страшнувато, але дуже приємно. За останніми даними, понад 97% британців мають антитіла. Це якщо об'єднати усі випадки, коли імунітет сформувався після вакцинації чи хвороби. Це, звісно, не означає, що коронавірус тепер не загрожує, але шанси на швидке одужання значно вищі. І в Європі вперше заговорили про кінець пандемії. Європа має доволі високі показники вакцинації. Це по-перше. По-друге, закінчується сезон ковіду. По-третє, ми знаємо, що омікрон минає значно легше після вакцинації. Тож ми однозначно рухаємося до кінця пандемії. Увага, не кінця коронавірусу, а саме пандемії. Тож зовсім скоро замість слова «пандемія» звучатиме «ендемія». Ось подивіться на різницю між цими поняттями. Науковці прогнозують, що ковід стане ендемічною хворобою, як віруси грипу чи інші чотири коронавіруси, які спричиняють застуду. Та важливо зрозуміти, що і ці хвороби можуть бути смертельними. Різниця в тому, що вони вивчені та керовані. Ми рухаємося до часу, коли ковід більше не буде переривати наше повсякденне життя, коли ковід більше не буде постійною кризовою ситуацією, до часу, коли ми зможемо захищатися та лікувати цю хворобу. Дедалі більше країн запланували серйозні карантинні послаблення на початок весни. У Чехії невакциновані нарешті зможуть ходити в ресторани та кінотеатри. До звичного життя повертається і Швеція. Я така щаслива, нарешті цей день настав. Свобода! Ми можемо йти куди хочемо і не думати ні про що. Щоправда, далеко не всі уряди готові так швидко знімати обмеження. Багато експертів вважають це невиправданим ризиком. У Німеччині, зокрема, воліють перестрахуватися. Дуже мало ймовірно, що вірус не мутуватиме і далі. І дуже мало ймовірно, що нові мутації будуть менш небезпечними, ніж ті, що є зараз. А послаблення обмежень зараз лише продовжить хвилю уражень і відкине нас назад у боротьбі з ковідом. Зараз важко судити, чий підхід ліпший. Чи Британія занадто квапиться покінчити з пандемією, чи навпаки, Німеччина занадто повільна. Підстави для оптимізму однозначно є. У Європі зменшується кількість смертей та госпіталізації. Порівняно з початком пандемії з'явилися ефективні методи лікування. Але коронавірусна інфекція відносно нова хвороба. Тож сміливість одних урядів та обачність інших – це все метод спроб та помилок, який в результаті покаже найдієвіші шляхи виходу з пандемії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці тижня. Британське бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо подробиці тижня. Подивіться, які теми у нас далі. Наїздили на рейтинг. У яких українських містах одні з найбільших заторів у світі? А де їх взагалі нема? І як Токіо та Сінгапур подолали автопараліч? Оскар виходить на фініш. Хто претендує на найпрестижнішу кінопремію у світі? Які шанси в Ді Капріо взяти другу нагороду? Та чи може йому завадити Шерлок Холмс? У пошуках Купідона. Як знайти кохання і не натрапити на шлюбних аферистів? Та на яких принців на білих конях найчастіше полюють українки? Зміна влади в одній з найбільш закритих країн світу. Цього тижня Аркадах Туркменістану Гурбангули Бердимухамедов заявив, що готовий піти з посади і вже у березні провести президентські вибори. Щоправда, його наступником найпевніше стане його син. Тож, чи варто чекати змін у Туркменістані і чому Бердимухамедов вирішив піти? Ольга Жидецька розкаже. Він вправно стріляє. Добре знається на сільському господарстві і пише книжки. Збирає гоночні автомобілі, випробовує винищувачі. Та витискає штангу просто на урядовому засіданні. А ще у свої 60+ дає фору молодим у спортзалі. Та виграє 11 мільйонів доларів гран-прі у кінних перегонах, навіть попри прикре падіння. До всього цього співає.
ж не дивно, що його тричі поспіль із результатом понад 90% жителі Туркменистану обирають президентом. Гурбангули Бердимухамедов уперше став президентом 14 лютого 2007 року. У кріслі змінив Туркменбаші Сапармурата Ніязова, який помер від серцевого нападу. Пліткували, що Бердимухамедов був позашлюбним сином Ніязова, але жодних доказів цьому нема. Тоді із молодим та харизматичним політиком багато хто пов'язував надії на зміни в країні. І справді, спершу Бердимухамедов поводився скромно. Жодних золотих статуй на свою честь. Навіть титул узяв собі не Туркменбаші, тобто очільник туркмен, а Аркадах, тобто покровитель. Хоч і якби культ особи існує, але він уже, очевидно, не настільки відчутний, да, як це було раніше. Він якби задовольняється меншими якимись такими проявами любові, хоча так, звісно, воно видається трохи з нашої позиції дивним. Та загалом зі зміною лідера життя Туркменистану не змінилося. Хоча попри очевидну автократичність, країна стабільно розвивалася, принаймні вітринно. Мармурові палаци Ашгабада утопали в квітах, а золото на пам'ятниках випромінювало розкіш. Президенту большое спасибо. Нам, туркменському народу, дав безплатно соль, безплатно вода, безплатно газ. Та у 2015-му комунальний рай із безкоштовними вигодами занепав, бо закінчилися газові гроші. По-перше, суттєво впала вартість палива у світі. А коли ж ціни пішли вгору, з'ясувалося – Туркменистан розсварився із головними своїми покупцями – Іраном і Росією. А Китай так і не збудував обіцяний газогін для збільшення закупівель. Остаточно ж економіку Туркменистану підірвало проведення Азійських ігор. Масштабний та амбітний захід потребував гігантських інвестицій. Вихідці з країни розповідають, саме тоді відчули погіршення життя. Інфляція зашкалила, гроші в банкоматах зникли, посилилася корупція. А спроби влади встановити державне регулювання призвели до дефіциту. І нині чимало людей бідують. Попри обмеження інтернету в країні, у мережу постійно просочуються ролики, на яких життя за мармуровим фасадом. Це черги за хлібом, яйцями, курятиною, навіть бійки через роздачу висівок. Туркменистан – надзвичайно закрита країна. І зрозуміти, що там насправді відбувається, дуже складно. Та оголошення про намір Бердимухамедова передати владу молодим та призначити позачергові президентські вибори не стало несподіванкою. Бо, вочевидь, він зробив висновки із нещодавних подій у Казахстані, кажуть міжнародні оглядачі. Та й до всього сусід – буремний Афганістан із талібами при владі. И, естественно, вот эти два фактора безопасности способствуют смене, как минимум, политической системы для того, чтобы выработать нормальные правила игры. Поскольку, как правило, если система жестко авторитарная в Азии, то она не выдерживает внутреннего или внешнего возможного давления. А тенденции в Центральной Азии достаточно нестабильны. А в наступники ж Бердимухамедова политологи одностайно сватують его единого сына Сердара. Он получил западное образование, учился на Западе, он понимает, что такое западное направление ценностей. Я убежден, что будут серьезные изменения. Та попри це, оглядачі не чекають кардинальних змін у самій системі туркменської влади, як не віщують і революційних потрясінь. Адже це країна з традиційним патріархальним устроєм, де немає опозиційних еліт та політичної конкуренції. Ольга Жидецька, подробиці тижня, телеканал Інтер. Сумнівне лідерство. У рейтингу міст світу із найбільшими заторами одразу кілька українських. І всі у першій десятці. На третьому щаблі Київ, на шостому – Одеса. Чому так? І як побороти автопараліч у мегаполісах? Карина Вакарєва намагалася виписати рецепт. Вони об'єднують усіх. Байдуже, звідки ви – Америка, Європа, Азія чи Австралія? І так десятиліттями. Великі і малі, повільні і ті, що взагалі стоять намертво. Тромби доріг та незмінна хвороба мегаполісів – затори.
Київ зараз це місто для автомобілістів, а не для пішоходів. 1 113 000 активних автомобілів. І уявіть собі, що коли червона гілка закриється, що буде? День, план, графік, летить шкереберт. Київ, по-моєму, на третьому місці по пробках. Почесний призер у світовому рейтингу заторів. Позаду Київ залишив аж 400 міст, серед яких Пекін, Нью-Йорк, Мумбай і Токіо. А попереду лише Стамбул та Москва. І пишатися тут нічим. Українська столиця впевнено мчить до транспортного колапсу. 128 годин торік кияни провели у заторах. А це сукупно більш як 5 діб. Дорожня тиснява щороку стає більшою, а поїздка наземним транспортом з лівого берега столиці на правий вже давно перетворилася на перевірку нервів, на витривалість. А організм кожного – на міцність, бо що більше машин, то брудніше повітря, яким ми дихаємо. Майже 90% викидів в атмосферу йдуть саме з вихлопних труб авто. Ця небезпечна таблиця Менделєєва, вона міститься в цьому газі, який йде від спалення бензину або ще гірше дизелю. Вже давно не розкіш. Машина зараз є у кожного третього киянина. Автомобілів у столиці понад мільйон. І це одна із причин заторів. Чи можливо їх зменшити? Такі прецеденти у світі є. У Сінгапурі рецепт проти автопаралічу виписали радикальний. Встановили драконівські ціни на легковики. Подивіться на цей новенький суперкар, що стоїть у вітрині автосалону. У нас такий коштуватиме 400 тисяч доларів, а в Сінгапурі аж 2 мільйони, плюс податки і ліцензія. Та вочевидь, суворий сінгапурський шлях – не наш варіант. Та й кількість машин – не єдина причина заторів. Про них я розкажу згодом. А поки що про те, як мільйони українських городян починають і закінчують свій робочий день. На годиннику 10-та поспішаю на роботу. Їду вже звичним маршрутом і потрапляю у перший затор. Стандартна ситуація кожного ранку, о котрій годині ми би не виїхали з дому – ось такий затор щодня зустрічає нас у цьому місці. Вирішую змінити маршрут, але там на мене чекає несподіванка – ремонт. Я не була готова до цієї дороги. Мені дуже страшно тут їздити. Тут завжди. Або щось ремонтують, латають, розривають. Водії, ось ви бачите, просто перелаштовуються, бо то, що всі кудись поспішають. І перше, що відчула у заторі – стрес, бо я домовилася про зустріч і на мене чекають. Як виявилося, таке відчуваю не тільки я. А є таке, що запізнюєтеся кудись і прям вас це... Звісно, так. Що відчуваєте в ці моменти? Біль у серці. Дратує. Поки їхали, нарахували 3 затори. Навіть встигло вийти сонечко. Але вважаю, що сьогоднішня поїздка пройшла вдало, бо на роботу ми встигли вчасно. Узагалі пробки на дорогах – це ризик-фактор. Тож як з цього вирулити? І які причини нескінченних заторів? Погані дороги, відсутність розмітки і постійні ремонти. Плюс некомфортний і недостатньо розвинутий громадський транспорт та хаотична забудова міста без урахування розв'язок. Ось і розгадка феномену, чому Київ у світовому рейтингу. На сьогоднішній день середня швидкість пересування в Києві 17 км на годину. Вона зараз впаде до 12, до 10 і швидше буде ходити пішки. Тож звідси й перша ініціатива – брати гроші за в'їзд у центр. В будь-якій столиці світу це регулюється виключно штрафами та вартістю паркування. Все просто. Якщо людина багата, він собі йде на авто в центрі, паркується за 300 гривень. Якщо людина хоче зекономити, він паркується на в'їзді до міста, на прихоплюючому паркінгу і їде на метрополітені. Саме так затори перемагають у Лондоні. В'їзд у центр там коштує 15 фунтів на день. І ці гроші йдуть на розвиток громадського транспорту. Тож пересуватися містом в метро, міською електричкою чи автобусом значно дешевше і не менш комфортно. А в крихітному заможному Люксембурзі взагалі зробили громадський транспорт безкоштовним.
Я буду користуватись машиною тільки за межами Люксембурга, коли буду їхати у Брюссель чи Париж. В інших випадках – громадським транспортом. Як на мене, дуже добре, що транспорт зробили безкоштовним. Може, більше людей ним користуватиметься, особисто я скрізь на велосипеді. На двоколісному пересуватися в українських мегаполісах варіант не надто комфортний, бо велодоріжок мало, а дороги належать машинам. І Семом ми зустрілися в центрі Києва. Сем – американець, живе тут уже 3 роки. Містом пересувається лише у захисному шоломі. І попри все, намагається їздити на двоколісному. Їзда на велосипеді у Києві мені дається непросто. Велосипедні доріжки тут рідкість. Ось, наприклад, ця, вона дуже близько до автомобілів. Але, як кажуть, хочеш дістатись кудись швидше, мусиш ризикувати. Зрештою, ризиком інколи може бути і їзда українськими маршрутками. Тож, не те, що безкоштовний, як в Люксембурзі, а навіть комфортний громадський транспорт для нас поки що утопія. І ржаві маленькі маршрутки, заповнені електрички, і метрополітен. Ні резиновий і не вічний. Він вже починає рушитись. Києву потрібні тисячі одиниць громадського транспорту, а не сотні. Дуже не заважало б, щоб ці чиновники, що відповідають за громадський транспорт, вони ним користувалися. Утім, Київ – не єдине українське місто, яке потрапило у світовий рейтинг заторів. На 6-й позиції – Одеса. Ну, повний кошмар. Думаю, що зараз буде тепло, буде багато пробок, і це прям проблема. Узкі вулиці. Я думаю, тільки з цього. Експерти ж парирують. Проблема не у вузьких вулицях, а у запаркованих. Тобто, фактично, я от діяв аналіз, літав дроном по великому кількості вулиць міста, і ми можемо наблюдати, коли, казалось би, велика широка вулиця Жуковського, яка, вроді би, 4 полоси движення, а насправді там 1 полоса робоча. Тож рецепти, як пришвидшити рух на дорогах українських мегаполісів, вже давно виписали на Заході. Мережі парковок та комфортна система громадського транспорту і розвинені дорожні розв'язки, як от у Токіо. Або заохочення до різноманітних ініціатив. Приміром, ідеш на роботу – візьми попутника, як у Нью-Йорку. Карина Вакарєва, Андрій Анастасов, Євген Камінський, Василь Миновщиков. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Маю оперативну новину. Щойно з'явилися перші результати закритого екстреного засідання Кабінету міністрів. Його скликали сьогодні на 20-ту годину. Уряд виділяє більше як 16,5 мільярда гривень для гарантій безперебійних польотів над Україною. Це для страхових компаній. Повинно це стабілізувати ринок авіаперевезень і гарантувати повернення українців з-за кордону додому. Гроші на це взяли з резервного фонду. Нагадаю, що ще за 1,5 години вже має зібратися і бюджетний парламентський комітет. Там повинні розглянути фінансування оборонного сектору. Кохання за правилами і без. Як шлюбні аферисти полюють на українок? Про все це після реклами. Це подробиці тижня. Ми продовжуємо прямий ефір. Знайти кохання за 5 хвилин або за $500. Напередодні Дня Святого Валентина наша Ярина Марків дізнавалась, як сьогодні шукають свою другу половинку українці, що таке швидкі побачення і куди на них ходять, та як мобільні додатки та соцмережі об'єднують серця навіть за тисячі кілометрів. Про сучасні стріли Купідона та новітні способи знайомства далі. Це хвороба, дуже приємна. Це так, коли душі вилітають бабочки. Більше, ніж хімічна реакція, мені здається. Це кохання. Де віднайти його – питання. Секретної інструкції не існує. Водночас способів знайомства – безліч. Про найцікавіше вам розкажу, а декотрі навіть випробую на собі. Та спочатку про оцю молоду пару. Це Дар'я та Дмитро. Вони нещодавно відсвяткували річницю стосунків, а історія кохання почалась досить випадково. Ми просто з подругою ввечері, нам було так нічим зайнятися, і ми вирішили все ж таки подивитися, що воно собою являє. Той мобільний застосунок для знайомств. Завантажили його, зареєструвалися і забули. І десь за місяць ввечері, в п'ятницю, мені приходить повідомлення від Дмитра. І з цього моменту я написав, і все почалося. Хоч на сваху у смартфоні ніхто не покладав надії, а вона взялась, створила пару. Та ще й за інтересами. Їх Дар'я та Дмитро попередньо визначили в застосунку. Збіг ледь не 100%-ковий, каже хлопець, і вже після першої зустрічі зрозумів, що
Мені подобається дуже Дар'я, і це моя кошенятка. Для мене це була авантюра, яка обернулася коханням. Ви скажете, смартфон не купідон? Тоді ласкаво просимо в шлюбне агентство. Це весілля в Лас-Вегасі. На День Святого Валентина в 2012 році я була на цьому весіллі. Я хрестила їхнього синочка. Ця пара живе у Канаді. Ця пара одружилася 11-11-11. Наталія Коваль – досвідчена сваха. У шлюбному бізнесі вже 25 років. І за цей час насватала пар десь 165 точно. Вони народили 70 дітей. Здебільшого за кордоном, бо Наталія єднає українські серця з іноземними. Американці, канадійці, Британія – це топ-3. Далі йде Західна Європа, є ще в нас Австралія, Нова Зеландія. Чоловіки з Чилі навіть звертаються. Заморське кохання здебільшого шукають українки від 28 до 45 років. Привіт з Північної Кароліни. Я Зак. Я Леся. Наталі Коваль познайомила нас, і тепер ми щаслива родина вже 3 роки. І якщо ви дуже вірите у свою мрію, усе можливо. Але такі пошуки інтернаціонального кохання не дешеві. Жінкам доведеться викласти 1500 гривень за реєстрацію. Коли нам вдається її видати заміж, то вона сплачує суму еквіваленту 500 євро. Це проста базова реєстрація. Але є клієнтки, які хочуть більше. Більше часу, більше допомоги, вони сплачують інші суми. Та що робити, якщо знайомство через шлюбне агентство не по кишені? Інтернет-спілкування не для вас, а підійти і познайомитись на вулиці бракує сміливості. Вихід є. Швидкі побачення. Англійською спід-дейтинг. Або як знайти своє щастя за 5 хвилин. Бо саме стільки часу триває спілкування на вечірці для самотніх. Люди, які познайомились в нашому клубі, вже мають дітей. І така пара не одна. Тут завідомо вже всі готові. І всі чекають на відносини. Тож як працює цей спіддейтинг? Експрес-побачення, як правило, проводять у кав'ярнях чи ресторанах раз на 2 тижні. Та мені пощастило. Напередодні Дня закоханих організували додатковий захід. І я беру в ньому участь. Йду на таку авантюру вперше. Цікаво, що з того вийде? Вхід на вечірку платний – 3-4 сотні. Кожен сідає за столик, отримує анкету і номер учасника. В мене 21-й. А також карту симпатій. Ось тут є номерки, навпроти яких треба ставити плюсики, якщо... Візаві припаде до душі. А в нього на все про все 5 хвилин. Коли ж залунає дзвоник... Всі дівчата остаються за своїми столиками, а мужчини пересаджуються к следующей дівчині. Таким чином, за годинку-другу всі встигають перезнайомитися одне з одним. Скажу відверто, 5 хвилин цілком достатньо, аби зрозуміти, симпатична людина тобі чи ні. Що цікаво, більшість чоловіків, з якими я спілкувалася, були представниками сфери IT. І так, один плюсик в карті симпатії я таки поставила. Їх по завершенню заходу віддають організаторам. А ті, якщо виявлять співпадіння, розішлють контакти. Я у захваті, вже був раніше на цьому заході. А тут ти одразу з людиною спілкуєшся і розумієш, чи є якийсь коннект або нема. Швидкі побачення до нас прийшли зі Сполучених Штатів. Консервативні американці серйозні стосунки шукають серед спільних друзів на ділових зустрічах, конференціях. І дуже рідко онлайн. А в Угорщині вигадали власний гастрономічний спосіб знайомства. В одному із супермаркетів Будапешта до Дня Святого Валентина корзини для продуктів позначили рожевими та блакитними написами «Шукаю пару». Табличка поруч сповіщала – ви самотні? Візьміть кошик і зустріньте того єдиного в улюбленій крамниці. Дуже мила ідея. Але цікаво, кому стане духу взяти такий кошик? Та все ж майже половина світу сьогодні призначає побачення онлайн. Тепер за стосунки для знайомств – звична річ у наших смартфонах. Вони повсюди використовують геолокацію, і це дозволяє збільшувати шанси когось зустріти. Та як при цьому не натрапити на аферистів? Якщо чоловік, наприклад, завжди відкладає зустріч, там, давай через там, тиждень зустрінемося, я не можу, там, робота, ще якісь обставини, скоріш за все, вас якось хочуть розвести. Головне правило – не затягувати реальну зустріч. Так і зробили наші наступні герої. Ніна та Сергій Хвечення зійшлися, коли обом було вже за 50. Вона прожила в шлюбі 30 років та втратила чоловіка. Він одружився ще студентом, та вже через півроку сім'я розпалася. А потім довго порубкував. Держався, скільки мог. Тобто, не хотів здаватися, я, чесно говоря, думав, що вже все. Сія чаша мінить мене. Та доля вирішила інакше. В соцсетях у моєї знайомої, в друзьях, появился человек с очень интересной историей. Дело в том, что он писатель, он историк. А поскольку я тоже историк, я сама ему предложила встретиться.
А зустрівшись, зрозуміла, що вони з Сергієм дуже схожі. Інтересами, зовнішньо, ба більше, живуть на одній вулиці. Я під'їхала до нього на велосипеді в декабрі місяці. Йому стало дуже цікаво, от, в общем-то, в такому возрасті. І тут я зустрів свою половинку. Сергій та Ніна пішли під вінець і вже 15 років живуть разом. За цей час встигли об'їздити понад 50 країн. А ще знялися у сотні реклам, фотосесій та короткометражок. Ось що робить з людьми кохання у будь-якому віці. Большої любви, огромне, на всю довгу життя. Будьте любимі і любіть. Кохання, воно поруч, і ніхто не знає, коли ти його зустрінеш. Happy Valentine's Day! Ярина Марків, Валентин Бєліч, Василь Дентін, Дмитро Курченко та Максим Штан. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Цього тижня Американська кіноакадемія оголосила список претендентів на «Оскар». Взагалі, цьогорічна церемонія обіцяє бути незвичною. Зрештою, як незвичним стало й оцінювання кандидатів. Чому один із кіноакадеміків гірко сказав нам в інтерв'ю? Це вже зовсім інший «Оскар». Дмитро Новченко про зміни, расові квоти і голівудські тренди. Голівуд повертається до нормального життя, або хоча б намагається. Фільми з хеппі-ендом колись витягли Америку з Великої депресії, тож, може, і нинішній «Оскар» допоможе відійти від наслідків пандемії, сподіваються у кіноакадемії. І тому оголошення номінантів планували як свіжий старт. Now let's go to the Oscars, Tracy. What time are you picking me up? Uh-oh. Але як це зробити, коли все одно довелося презентувати фінальні п'ятірки онлайн, і жарти ведучих ситуацію не рятували. Коли я вступив до кіноакадемії, все було геть по-іншому. Тоді це була інша академія. І з перших же слів інтерв'ю, каже мені Лоуренс Фолдс, американський режисер і продюсер, людина, яка вже не одне десятиліття голосує за номінантів. Він ще застав часи, коли академікам доставляли фільми для перегляду поштою. У 90-х. Додому разом із листами і журналами приносили і величезні коробки з касетами. Та згодом вирішили це неправильно. А якщо хтось тільки стрічки улюблених режисерів у список подасть? А якщо третину фільму промотає чи взагалі проспить? І почали організовувати закриті оскарівські перегляди у кінозалах тільки для академіків. Одночасно у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку і Лондоні. Із суворими правилами. Я у звичайний кінотеатр тепер ходити не можу, бо для кіноакадеміків жодного трейлеру, жодної реклами. Усередині не можна їсти. Відкриєш шоколадку, одразу схоплять. І в залі абсолютно темно. І глядачі у кінозалі розмовляють, у них дзвонять мобільні. В академії, якщо ти візьмеш телефон із собою, тебе просто виженуть. І з початком пандемії ці VIP-кінозали закрили, а на запитання розгублених кіноакадеміків, як тепер оцінювати фільми, сказали, ось вам пароль, все тепер на сайті. І ми зараз переглядали на екрані телевізора, на ноутбуці, і, прости господи, люди оцінювали претендентів з планшета чи навіть з екрану телефону. Хіба ж можна так дивитися фільми? Тому в кіношників багато скарг. Мовляв, ну а як ви там, на своїх смартфонах, роботу оператора, приміром, змогли оцінити? Простіше хіба що акторам. І в категоріях, які викликають найбільшу цікавість, найкращі виконавці головних ролей на нас очікують справжні зіркові війни. Бо цьогоріч серед акторів-чоловіків номінацію отримали і містер Шерлок Холмс, витончений британець Бенедикт Камбербетч, і голівудська зірка Вілл Сміт, і улюбленець жінок Хав'єр Бардем. Це якась магія. Навіть те, що моя номінація за роль іспанською, для мене це просто екстраординарно. А серед актрис-фіналісток – і Ніколь Кідман, і Крістін Стюарт, і кохана Бардема Пенелопа Круз. Оголосили п'ятірку номінантів акторів, назвали ім'я Хав'єра, і я починаю кричати, а він не реагує. Чому? Я кричу, боже ж мій, це ж такий чудовий момент. А він чекає. І коли назвали імена актрис, я просто впала на землю і не могла зупинити сльози. Що цікаво, в номінаціях багато фільмів, які зняли не голівудські студії, а стрімінгові сервіси. Ще ніколи така стрічка не отримувала Оскара, і це шанс. І не тільки для них. Ділиться зі мною ще один кіноакадемік – Віталій Манський. Появились шанси у не то, щоб артхаусного кіно, но у кіно нестандартного.
Режисер-документаліст, який має більше сотні призів на престижних кінофестивалях, 2 роки тому отримав запрошення від Кіноакадемії. Він львів'янин, але багато років живе і працює в Латвії, а зараз у Штатах представляє свою нову роботу. Горбачов – це нестандартний і дуже відвертий. Коли герой не приховує ані неміч, ані розчарування і тугу за померлою багато років тому дружиною, погляд на останнього президента СРСР. І поки в пресі скаржаться, мовляв, нема чого дивитися. Манський вважає цей рік неймовірним шансом, коли не треба конкурувати із монстрами кіноіндустрії. Мені жаль, що, допустим, Україна в цьому році не пройшла в номінацію, тому що, в принципі, це був рік для такого более интимного, более тонкого, более изысканного, менее, может быть, конъюнктурного киноязыка. Ну, а ще одне нововведення – квоти. Оскар надто білий. Писали і на плакатах, і в пресі. Початок акцій Black Lives Matter остаточно переконав Академію, треба щось робити, аби за нових реалій взагалі цю премію не втратити. No racist police! Так і з'явилися вимоги – расові, гендерні, щодо сексуальної орієнтації. Пам'ятаєте, скільки було галасу, коли Академія вирішила, один з акторів на головній ролі зобов'язаний бути з етнічної меншості? Але мій співрозмовник переконує, не все так страшно. Це сильно преувеличено, безусловно. І взагалі, говоря, ці квоти були введені для підтвердження і без того существуючого положення вещей. Я знаю, що і мої колеги смотрят не на квоты, а на фильмы, на их качество и голосуют именно по этим критериям. Та від старої гвардії чуємо інше. І незадоволених серед голівудських кіношників багато. Тих, хто не сприймає нові тренди. І між собою роздратовано обговорює те, що наважується озвучити на камеру Лоренс Фолс. Та для Оскара не має бути раси чи гендера. Він лише мистецтво. І не можна творити, коли вимагають. Ось такі люди можуть робити фільм, а такі не можуть. І до моменту, коли ми дізнаємося, чия позиція перемогла лише 1.5 місяця. 27 березня переможці цього року отримують своїх Оскарів. Колір шкіри чи творчість? Соціальні меседжі чи вічні цінності? За цей час членам Академії, а їх зараз близько 10 тисяч, доведеться визначитися, за що і проти чого вони голосують. Ну а поки кіноакадеміки сперечаються, у кожного з нас є чудова можливість скласти власний перелік оскарівських фаворитів. Ну і для цього варто просто прийти в кіно. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Шкода, звичайно, що українців серед номінантів на Оскар немає. Та вже за 3 місяці ми зможемо позмагатись за інший трофей – Євробачення. У національному відборі перемогла співачка Аліна Паш. Тож на початку травня в італійський Турин вона привезе «Тіні забутих предків». Традиційно відбір на Євробачення не обійшовся без скандалу. Аліні Паш згадали виступ в Криму 2015 року, вимагали її дискваліфікувати. Сама співачка заявила, що їздила на півострів на приватний виступ і законно, через офіційну адмінмежу. Такими були подробиці цього тижня. Я дуже дякую вам за увагу. Прощаюся до наступної неділі і бажаю нам всім миру та спокою.